Прем'єр-міністру Ізраїлю Бін'яміну Нетаняху вдавалося підтримувати контакти на високому рівні з російським диктатором Володимиром Путіним, але тепер ці зв'язки зазнали розриву, повідомляє Wall Street Journal. Зауваження журналісти наголошують, що Нетаняху підтримував спілкування з путіним навіть у той період, коли російський лідер став об'єктом зростаючої ізоляції. Навіть під час російського вторгнення в Україну та погіршення відносин Росії з головним супротивником Ізраїлю, а саме Іраном, ці контакти не втратили свого значення. Зазначається, що обидва лідери підтримували безперервний телефонний зв'язок, і Нетаньягу відзначив своє зобов'язання до позаблокового підходу до українського конфлікту, утримуючись від надання Києву летальної допомоги або систем протиповітряної оборони попри тиск з боку Заходу. Однак. Внаслідок смертоносної атаки бойовиків Хамас, підтримуваних Іраном на Ізраїль, схоже, ці діалоги припинилися. Путін, на відміну від інших світових лідерів, не висловив співчуття Нетаньягу у зв'язку з загибеллю понад 1300 ізраїльтян, які загинули під час цього нападу Хамасу. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!